І так подивимося на нього поближче. Значить, огірок Елітор, що хочеться з нього відмітити? Він призначений для ранніх, ультраранніх посівів. Як бачите, у нього насичений, однорідний зелений колір. Це вважається стандарт такий огірка для продажу на ринку. У нього багато колючок, як бачите. Плід досить вирівняний, гарний. Ось можете приблизно оцінити його довжину і діаметр. Що ще хочеться відмітити, що у самої рослини Елітора вона дуже відкрита, а огірок зберігає гарну форму протягом усього сезону. Подивіться, ось такий він у розрізі. Як бачите, немає білих плям, білих осередків. Він досить однорідний, гарного зеленого забарвлення. Бачите, багато, дуже велика насіннєва камера у нього і не досить товста шкірка. Так, тепер подивимось, який він поперек. Так, ще можна оцінити якраз товщину його стіночки. І ще хочеться відмітити, що бачите, не дивлячись на всі маніпуляції, які ми робимо, він досі зберігає квіточку, тому буде довго зберігати товарний вигляд.